чем закончится эта история и дойдет ли она до приговора. Тема для разговора с Мирославом Проданом, глава Фискальной службы Украины, в гостях у подробностей недели. Здравствуйте, Мирослав, спасибо, что нашли время. Ну, вот смотрите, последняя история, да, Вадим Альперин предсказуемо все отрицает, взятку не давал, вообще он не контрабандист. По вашей оценке, обвинение против него удастся отстоять в суде? Ну, в першу чергу, я не зовсім володію інформацією на предмет якості зібрання доказової бази. Я думаю, що в першу чергу це питання до правоохоронних органів, ті, які безпосередньо займалися даним провадженням. Але я впевнено можу стверджувати, що ті схеми, які працювали, вони на сьогоднішній день абсолютно ліквідовані, що в свою чергу спричиняє надзвичайно великі додаткові надходження до державного бюджету. Якщо пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися місяць тому, і домовлялися, що якщо в митницях ДФС буде новий рекорд по надходженням, хорошо, я дам вам можливість похвастатися цим рекордом, але немного позже. Давайте от все-таки об этом Альперине. Ви говорите, схеми не будуть працювати. Розкажіть хоч якісь деталі об цих схемах. Що це було, як це працювало, благодаря кому, скільки років і скільки відмивалось? Ми неодноразово на цьому акцентували увагу, і я, і особисто мої колеги. Справа в тому, що за рахунок заниження митної вартості до декларування подавалася відповідна декларація, в якій сума товару, в більшості це був вантаж з Китаю, це і одяг, і взуття, і сумки, які занижувалися по митній вартості в десятки, в 10 разів, а то і більше. І за рахунок подачі відповідних грошових зобов'язань на депозитні рахунки митниці, цей товар відпускався в вільний обіг. Потім платники зверталися до суду, де відбувалося коригування цієї митної вартості, чим фактично зобов'язували митницю повернути кошти, які були попередньо закумульовані на рахунках. В такий спосіб функціонувала схема. Ви знаєте, понад 450 мільйонів гривень було заблоковано. Ну, це ж, мабуть, тільки верхушка айсберга. От в рік скільки вони приблизно могли таким образом намивати? Ну, ми говоримо про період діяльності за десь близько останніх там 4 місяців, і мова йде про роботу на київській міській, київській митниці, яка обслуговує Київську область. Мирослав, а скільки таких Альперіних ще залишилось в Україні? Як ви думаєте? Ну, ведь у нас же контрабандні потоки не тільки на Одеській границі, да? Не тільки на Одеській таможні всі концентруються. Куди ще потрібно направити свій взгляд і скільки ще, можливо, мільярдів можна повернути в бюджет України? Ми сьогодні надзвичайно над цим працюємо, надзвичайно сконцентрували наші зусилля. І ми, і силовий блок, який нам сьогодні в цьому допомагає, це і Національне антикорупційне бюро, і Генеральна прокуратура, і Служба безпеки України, які долучилися до всіх цих заходів. І є сьогодні ще однозначно велика кількість людей, які займаються контрабандними потоками, які займаються мінімізацією платежів на митниці, порушенням митних правил. Ми сьогодні над цим активно працюємо, розуміємо абсолютно виставлені пріоритети, і ми знаємо, в який спосіб ми будемо це бороти. І це перший такий яскрава ознака того, що якщо такого масштабу контрабандисти, які довго паразитували на державному бюджеті, вони сьогодні притягнуті до відповідальності, і ми сьогодні вже маємо реальні результати, то з менш потужнішими контрабандистами, я впевнений, ми впораємося надзвичайно швидко. Ну, діло похоже на Альперіна от по масштабам. Як швидко від вас можна чекати наступного? Наступної справи можна, таких масштабів можемо не очікувати, тому що таких масштабів більше в Україні не існувало. Ага, понятно. Хорошо. Ну, давайте о цифрах, о которых вы так хотите, в общем-то, нам рассказать. Фискальная служба, нужно отметить.